Ну, я видел, що біжала вода. По ступінькам. Я бачив, що бігла вода, сходами бігла. А звідти, тут на горі, ніде не бігла. Саме там, на сходах. Василь Арестов мешкає у будинку на вулиці Познанській. Зранку перед головним входом прорвало воду. Це відео у соцмережі оприлюднили очевидці. На кадрах видно, як сходами лється водограй. Прорив стався близько 10-ї ранку, говорить консьєржка будинку. Люди викликали служби. В інтернеті хтось запустив, що вода тече, фонтаном вода лилась. Перекрили її, холодної води немає. Вахтер каже, що відключили. Ви не знаєте? Я не ходила ще, зараз піду наберу хоч такої води. Текла добре, несколько, ось спадки, он асфальт. Текла сильно, ось асфальт і тріщини. Із них 4 джерела було. 4 джерельця текла вона та вирувала. Добре текла. За 3 години після прориву на місці працюють аварійки Харківводоканалу. Сталося все через низькі температури на вулиці, каже майстер Сергій Конос. Колодязь від магістралі 300-ки пішов на 24-ку. Колодязь від магістралі проходить під сходами, йде на цю багатоповерхівку. Тут чавунна труба, і справа у тому, що при перепаді температур чавун пошкодився. Це через сезон. Перепад температур відбувається, просадка ґрунту, ґрунт рухається. Зараз чекаємо на екскаватор. Приїде і почнемо копати. Зараз чекаємо екскаватор, приїде і починаємо розкопку. За словами Коноза, пошкодження незначне, проте доведеться зняти асфальт. Знімати асфальт, да, докапуватися до труби. Знімемо покриття, дістанемося до труби, усунемо, засипемо та відновимо. Сьогодні розкопаємо, засипемо піском, тому що тут асфальтове покриття. Сипемо щебень та залишаємо під асфальтування. І оставляємо під асфальтування. Екскаватор проїжджає за півгодини. Навколо місця встановили металеві загородження. Роботи мають закінчити сьогодні, кажуть майстри. Асфальтуванням далі займатимуться дорожники. Маргарита Дешкіна та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.